Століття протистояння споріддям Золотої Орди. 10-й рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 22-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 26 листопада 2023 року орієнтовно склали. Особового складу знищено близько 324 830 особин, за добу 1070 і поранено 974 490 ПСИ-головців, за добу 3210. Танків 5513 одиниць, за добу 11, бойових броньованих машин 10279 одиниць, за добу 16, артилерійських систем 7874 одиниці, за добу 23, реактивних систем залпового вогню 907 одиниць, за добу 2. Засобів протиповітряної оборони 597 одиниць, за добу 1, літаків 323 одиниці, гелікоптерів 324 одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5901 одиниця, за добу 93, крилатих ракет 1565 одиниць, кораблів-катерів 22 одиниці, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 10288 одиниць, за добу 29, спеціальної техніки 1113 одиниць, за добу 1. Дані уточнюються. Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!